Допомоги потребує центр реабілітації «Перемога» для дітей з діагнозом ДЦП. Цей заклад рік тому відкрили на кошти, які зібрали батьки разом з благодійниками. Как? Нигде. Тигр так не розговорюють. Вот, смотри. Вот, тигр, смотри. Наразі головна мета керівництва центру – розширитись та створити стаціонар денного перебування, аби обслуговувати більшу кількість дітей. Все, щоб вони мали змогу отримувати комплексний догляд, розвиватись та соціалізуватись. Ми робимо велике справу, і у нас дуже грандіозні плани. Я сподіваюся, нам хватить сил, хватить допомогників, щоб ми воплотили наші мечти в реальність. Ми приглашали спеціалістів і з інших городів України, і з-за границы, із Ізраїля, із Германії, які приїжджали сюди і займалися реабілітацією наших дітей. Батьки наголошують, наразі в Україні не вистачає центрів реабілітації для дітей з церебральним паралічем. Тож закликають об'єднуватись усіх, хто стикнувся із цим діагнозом, аби разом створювати комфортний простір. Всі охочі можуть підтримати проєкт. Реквізити вказані на екрані.